Близько години тому у міському палаці мистецтв «Зоря» завершився звітний концерт вихованців вокальної студії «Зоряна мрія». Виступи триматимуть такі впродовж 3 днів. Перший був вчора. Загалом свої таланти в рамках звіту покажуть більше 90 юних артистів нашого міста. І з сьогоднішнього концерту повернувся наш кореспондент Роман Гах, тож йому слово. Вже другий день в міському палаці мистецтв «Зоря» проходять концерти вихованців вокальної студії «Зоряна мрія». Фінальний концерт відбудеться завтра, 28 листопада. Ну а загалом на цю сцену вийдуть понад 90 юних співаків. Вік вихованців вокальної студії «Зоряна мрія» – від 4 до 25 років. Цього вечора на сцені виступило понад 30 юних артистів. Одна з них – 7-річна Тетяна Олексієнко, яка мріє стати співачкою. Як Настя Кам'янська. Мене тут навчають співати, танцювати. Я буду співати «Ангели добра» і я буду представляти ангелів. Загалом присутні у залі могли почути українські пісні. Ой, зелене житло, зелене. Популярні. Та навіть рок-оперу. Досить багато дітей хочуть займатися вокалом, плюс ми їм даємо унікальні умови, тому що навіть такі проміжні концерти, які ми робимо, вроді так, не на загал, а тільки для батьків, але повністю працює звукоапаратура, світлоапаратура, тобто вони вже відчувають себе справжніми маленькими артистами.